В Іршаві ще на одну якісну дорогу стало більше, абсолютно рівна, без ям та вибоїн. Про такий автошлях вже давно мріяли не лише жителі вулиці Шевченка і решта закарпатців, адже дорога веде до траси Мукачів-Ворогатин. І ось нарешті, після нанесення розмітки, дорога стала по-справжньому зразковою. Ну, для міста це дуже важливо, тому що це єдина артерія, яка веде практично в район. Всі машини з'їжджаються по вулиці Шевченка у нас, яка є дорога Іршав-Виноградів. І, в принципі, роз'їжджаються у нас в сторону Ільниці, Чорного Потука і Дубрівки, Довге і таке інше. Тому для нас ця дорога була, має дуже величезне значення. Стартували роботи ще восени минулого року. За словами місцевих, страшно й пригадувати, якою дорога була раніше. Ями, особливо осінню, зимою, коли тає сніг, вода. Скоро йдуть, пожарні йдуть. Зараз люди не натішаться, кажуть, їздити таким автошляхом – одне задоволення. Так, я думав, що на краще стало. Ну, більше зайнялися благоустроєм Іршаві, і Іршава набагато кращий город став. Обов'язково добре, да не добре. Людям мусить бути якийсь комфорт. Для машин люди ходять машинами, то в ту яму то не добре, то небезпечно. Роботою підрядника місцева влада задоволена, ну а кошти на ремонт виділялися як з місцевого, так і з державного бюджетів. Сесія міської ради виділила 3 мільйони гривень. От, які були використані або виконані роботи на них у минулому році. Але завдяки тому, що ми показали серйозних наших намірів, виділили 3 мільйони сесій, завдяки тому легше було чекати грошей від держави. Держава побачила наші зустрічні дії і пішла на співпрацю. Бо у минулому році в плані цієї дороги не було. Вона виникла тільки завдяки зусиллям народного депутата Валерія Лунченка. Але основний такий мотив був те, що ми теж допомагаємо і ми теж виділяємо досить значні кошти. Іршава виділила 3 мільйони, а держава – 20. Тим часом в Іршаві тривають інші роботи з благоустрою, зокрема ямковий ремонт та капітальне відновлення автошляхів у межах міста. По вулиці Шевченка маємо звести воду, ливневу каналізацію, в зв'язку з тим, що підняли дорогу, і у нас зараз утворилися певні місця, де на стиках вулиці Української і Шевченка робляться невеличкі такі, як озерцята, які треба відвести. Працюють люди по Бруківці, працюємо над іншими питаннями, особливо зараз хочеться завершити ямкові ремонти. Ну і також ті роботи вже, що є по плану капітальних робіт, це реконструкція, в тому числі і площі Народної, це тут між будинками адміністративними є в нас дороги, є в нас пішохідні доріжки, які є плани щось зробити в цьому році.